1 липня поточного року змінилась схема передачі показників лічильника газу. Аби виконати цю операцію, абонентам потрібно зареєструватися в особистому кабінеті на сайті підприємства «Кременчукгаз», де можна передавати показники. З цим способом знайомі більшість містян. Другий, більш новаторський. Тепер користувачі можуть передавати дані через Viber-бот. Наразі кількість абонентів досягає великих позначок, тому така система спрощує життя і працівникам, і кременчужанам. У нас в «Кременчукгазі» порядка 48 тисяч споживачів, яких встановлені газові лічильники. Станом на ранок на сьогодні приблизно 17,5 тисяч споживачів нам зателефонували, передали показники лічильника за телефоном або СМС. Біля 28 тисяч передали нам показники лічильника онлайн засобами, через Viber-бот або в особовому кабінеті. На сьогоднішній день там кількість споживачів, які передали ще дані лічильників, це вже майже 100%. Хоча й нова схема передачі показників набагато зручніша, у багатьох клієнтів виникали з цим проблеми. Голова правління приватного акціонерного товариства «Кременчукгаз» Богдан Оксененко розповів, що саме спричинило ці труднощі. Споживачі ще путають, що таке «Кременчукгаз» і що таке постачальник. І якщо у споживачів «Кременчукгаз» займається розподілом природного газу, а постачальник продає газ як товар. Особові рахунки, які людям присвоював у своїй системі або «Нафтогаз», або «Кременчукгаз трейдинг», вони відмінні від особових рахунків, які присвоював людям при під'єднанні, при переоформленні рахунків і таке інше «Кременчукгаз». І тому люди часто використовували рахунки для реєстрації в онлайн-сервісах, рахунки, наприклад, «Нафтогазу України», а це невірно. Варто зазначити, що люди і надалі можуть просто дзвонити та по телефону повідомляти про дані лічильника. Такий спосіб передачі інформації і досі актуальний. Зазвичай через телефон нам передавали, що місяця десь приблизно 8 тисяч ми дзвінків приймали. В цьому місяці ми прийняли 17,5 тисяч. Зателефонувало нам більше, ніж 17,5 тисяч, набагато. Але частина дзвінків, вона, умовно кажучи, там нерелевантні дані. Або помилка в особовому рахунку також, які в телефоні, можливо, також використовували люди особовий рахунок «Нафтогазу України», або помилки при передачі безпосередньо показників лічильника. Люди літнього віку, які не здатні власними силами надати підприємству показники лічильника, можуть скористатися послугою спеціалістів «Кременчукгазу». Є люди, в яких є особливі потреби і таке інше, тому то контролер приходить і знімає ці показники лічильників. Тобто нам на сьогодні попросила організація ветеранів допомогти в Крюкові. Там кілька контролерів прийде і допоможе це зробити. Своїми інструментами, так би мовити, навіть не через їх телефон, а своїми інструментами, які в нас також є. За правилами, передача даних відбувається з 1 по 5 число кожного місяця. Тому якщо ви ще не встигли надати підприємству показники лічильника, поспішайте. І пам'ятайте, що кожен зі способів передачі даних працює. Дар'я Якимець, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.